Вітання всім, хто дивиться на нас в прямому ефірі наживо. Зараз відеотрансляції через відеосервіси. Також вітання всім, хто дивиться на нас іншим способом в записі, десь навчається або слухає нас в подкастах. У нас є багато ресурсів. Це в нас курс «Духовна війна», другий курс, 24-те заняття. Так, і букву треба на весну вже поміняти, бо в нас весна. Ми будемо продовжувати розділ «Теорія війни». Ми знаходимося на 87-й сторінці, чи вже 88-й? Вже 88-й сторінці, так, я тут не відмітив. Я правильно говорю, так? Ми маємо першу особливість читати, так. 88-ма сторінка нашого підручника, який нам здорово допомагає, Карла фон Клаузевіца «Природа війни». Ось так він виглядає, хто його не бачив, ми ним користуємося. Вже другий курс навчальний, він чудово підходить під опис і пояснення багатьох речей із духовної війни. Боже, благослови, будь ласка, нам сьогодні це заняття, просимо тебе, щоб ти нас навчав в дусі і в правді, провадь нас у цьому вивченні протягом цієї пари, на викладі і на обговоренні в ім'я Твоєї любові, Боже. Амінь. Ну, давайте будемо читати з вами. Перша особливість – моральні сили та впливи. Ми минулий раз говорили про моральне значення морального стану Збройних сил. Бачите, тут є продовження, моральні сили та впливи. Давайте почитаємо. Почуття ворожості. У своїй основі боротьба є вираженням ворожих почуттів. Отак от. Чи стосується це до духовної війни? Зразу ж питання. Багато віруючих, багато християн на сьогодні, ви зустрінете їх, може вже зустрічали, може і самі так думаєте, так, Боже борони, що почуття ворожості не притаманне християнам. Коли мова заходить про якусь ворожість, вони думають, що то є зразу гріх і що це не духовне. І є така концепція, така парахристиянська, так? Вона походить із багатьох різних єресей, так, і неправильного християнського світогляду і нерозуміння писання, так що ворожість – це не від Бога. Ну, пояснювати тут, що тут пояснювати? Ну, давайте я поясню, так, бо раз вони не розуміють, то треба пояснювати, чому ворожість є від Бога. Чого? Тому що в Бога є ворог. Він до нього ставиться вороже. А Бог як до нього ставиться по-дружньому? Ні, Бог теж ставиться вороже. Як ви таке сказали, Бог ставиться вороже? Так, в Біблії це написано. І з чесним поводжуся чесно, а й з лукавим за лукавством його. Бог ставиться до всіх адекватно, так як ставляться до нього, так ставиться він. А як же ж безумовна любов? Безумовна любов сюди взагалі не стосується, не відноситься. Це зовсім інакша тема. Зовсім інша тема. І в світі побутує таке враження, що християни будуть няшками, незалежно від того, скільки на них накакати. От така дурнувата релігія, так? Робіть мені, що хочете, я все рівно буду вас любити, обнімати. І казати, що ну, Христос вам все простив, і я вам все прощаю. Так? Бийте мене, і я вам прощу. Так? Такий атракціон. Ні, це не християнство, це ідіотизм. Ідіотизм в будь-якому значенні. Християнський ідіотизм, якщо християни цим займаються. Ні. Сатана став противником Бога, і що Бог зробив? Сказав, ну, ти дурненький, ти з часом навчишся, я тебе цей, посажу тебе, пошлю тебе до школи, так? Так Бог зробив? Ні, а що Бог зробив? Шпіца йому дав, так що він полетів з небес, з третього неба, аж просто на землю, на перше небо. Одразу бух і полетів. Він навіть не встиг нічого сказати, як, бо в Ісаї написано, як тільки беззаконня з'явилося в твоєму серці,
так ти і впав одразу. Що це таке? Наслідки за деякі речі в Бога наслідки настають невідворотно і одразу ж. Без всяких переговорів, попереджень та інших речей. Чого? Тому що це неприпустимо. Це неприпустимо. Це річ, яка неприпустима. Не може бути в Божій присутності, бо Божа природа його ненавидить. Не може співіснувати. І вгадайте, хто піде? Бог піде? Ні, не Бог піде. Той, хто каку приніс, той піде. Полетить. От, отож, ворожість, вона не є безбожною. Може бути, звичайно, але не є безбожною. Саме поняття ворожості може бути добрим або поганим. Бог ставиться вороже до гріха, до смерті, до всякого зла. І коли ми бачимо, як Ісус Христос це демонструє в окремих випадках, часом в словах, а часом у вчинках. І ми знаємо ці випадки, і їх можна прослідкувати через Біблію. Так? Можна навіть зробити дослідження, де є вияви крайньої ворожості Бога по відношенню до певних речей. Загалом всі ті місця, де робився суд, де Бог виливав свій суд на людей, реалізовував, наприклад, Содом і Гомора. Там дуже цікаво, якщо подивитися, Бог іде в Содом і Гомору, так, Ісус Христос і два ангели. І до Авраама Господь каже, я іду подивитися, чи справді все так зле, як до мене гукають з тамтої землі, з тих міст. Іду подивитись на власні очі. Прийшов, подивився, вийшов, і що за ним лишилося? Оплавлена порода. По сьогоднішній день ці стоять місця, якщо ви дивилися Рона Вайя та його фотосвітлини, він знайшов Содом і Гомору, місто, яке оплавлене, наче на нього лави налили. Видно вулиці, будинки, але все поплавлене, камінь поплавлений. Що це таке? Ворожість? Угу. Не просто ворожість, в крайній формі, реалізована. Так? Бог винищує, Бог винищувач. Також ангел смерті, якого Бог посилає, щоб винищити. Що? Те, що не має права існувати. Перворідних в Єгипті. Що означало? Нема майбутнього в Єгипті. Єгипет майбутнього більш немає, заки Бог обрізав. Нема продовження роду в Єгипті. Всіх перворідних раз в одну ніч. І здавалося б, ну це ж Ірод убивав немовлята, Бог теж убивав, так? Тільки Бог не вбивав, Бог забирав у них життя. Це не вбивство. Це присуд. Це присуд Верховного Правителя Всесвіту. Чому? Тому що вони вороги. А також, коли Бог каже, підете і вчините закляттям те місто чи те місто, виріжете усе, навіть те, що пісяє до паркана. Так? Собачки бачили, як ножку піднімають? Все вирізати, не лишити ні одної живої душі, навіть тварин. Це називалося вчинити закляттям. Що це таке? Бог психанув, в нього емоційний зрив, може таблетку йому дати, може попроситися. Ні, це означає, що присуд готовий і нема ніяких більше переговорів. Ця річ не може існувати, ці люди не будуть більше існувати. Вони підлягають винищенню. Ворожість – це частина Божої природи. Звідки вона походить? Вона походить із любові, ми з вами говорили. Любов захищає те, що вона любить, об'єкт своєї любові. І все, що зазіхає на безпеку, існування чи добробут об'єкта її любові, стає ворогом до любові. Бог ненавидить гріх. Чого? Бо гріх приносить смерть людям. Бог любить людей і ненавидить гріх. І все, що поширює гріх, Бог ненавидить. Це означає, він не буде з тим співіснувати, балакати, його немає права бути взагалі. І Бог заходить, а гріх виходить.
Тому, власне, Божа природа нас освячує. Він притлумлює, заглушає всю гріховну природу в нас, коли ми в його присутності. Вона просто перестає з'являтися, вона не може бути. Гріховні думки не можуть бути в нас в Божій присутності. І тому дуже корисно бути в Божій присутності, перебувати так часто, як тільки можна, і не виходити з неї загалом, як Ісус Навин робив. У своїй основі боротьба є вираженням ворожих почуттів. Оця ворожість, ми говорили про це на перших заняттях духовної війни, через цю ворожість і існує духовна війна. Є речі, які не мають права бути, і Бог веде проти них війну. Щоправда, у тих великих зіткненнях, які ми називаємо війнами, ворожі почуття часто стають лише ворожими намірами. Зазвичай ми не знайдемо, принаймні в окремої людини, почуттів ненависті до окремого одиничного ворога. Це цікаве явище. Дійсно так є. В фізичній війні і часто в християн так само. Так? Немає ненависті до окремого конкретного ворога. Наприклад, до конкретного гріха. Нема ненависті. У нас це трапляється. Тому в Івана, ми минулий раз говорили, так, в першому Івана, діточки, не любіть світу. Чому він це пише? Тому що Божі діточки досі ще люблять світ і не відчувають ворожості по відношенню до нього. Люблять світські речі, люблять гріх. Безумовно. Безумовно, бо гріх завжди нас руйнує. Але ми все рівно його любимо, він нам подобається. І так само в солдатах на війні часто немає ворожості до ворогів. А мала би бути. Чим менше в нас ворожості, тим важче нам воювати. А вона має бути в нас ворожість до всього ворожого. Щоб ми не поводили себе так, як Єва, сівши там на перелазі, балакаючи з сатаною, так наче він істота, з якою, яка взагалі варта нашої уваги чи розмови. Це те, що треба стріляти зі всіх гармат, а не балакати з ним. Нема переговорів. Як казав Степан Андрійович Бандера, що переговори з ворогом мають зводитись до однієї автоматної черги. Не балакати, розстрілювати. Інакше ми впадаємо в сентиментальність, є маніпульованими, обманутими і переможеними. З ворогом балакати не можна. Зазвичай ми не знайдемо в окремої людини почуттів ненависті до окремого одиничного ворога, на жаль. Так? Проте таке моральне переживання завжди існує. Якщо ви дивилися фільми про війну, ви починаєте це бачити. Там показується весь цей процес, тому що часто в фільмах про війну показуються жахи війни і вплив війни на людську психіку, як вона впливає. От. І там дуже часто можна прослідкувати, як люди приходять, в них немає цих необхідних відчуттів, але проходять через кілька боїв і пересвідчують вплив жаху смерті, всіх супутніх процесів, пересвідчують різноманітну інтенсивність страху і різні жахи, і починають прийматися ненавистю до ворога. І коли вона в них досягає необхідної планки, в них з'являється необхідна відвага для того, щоб діяти. Можете за цим прослідкувати. Національна ненависть, брак якої і в наших війнах рідко відчувається, замінює більшою чи меншою мірою особисту ворожнечу одного індивіда до іншого. Ось що він пише, є національна ненависть і її не бракує, так, через історичну пам'ять, те, що той народ зробив тому народові. І ця ненависть існує, немає її браку, так? Але її вона замінює особисту ворожнечу одного індивіда до іншого. Так? В основному війни ведуться на підставі великих кривд, які один народ заподіяв іншому, і це є мотиватором. Але не особиста ненависть до ворога взагалі. В нас
в духовній війні. Загалом у нас, я думаю, трошки по-іншому це виглядає, тому що нас треба навчати, і ми зразу цього не розуміємо, що вся біда на світі, яка трапляється в нашому житті, в житті наших близьких, рідних, оточуючих, і загалом в світі, винний в тому всьому сатана. Ми цього не свідомі, але треба робитися свідомим. Це він винний в тій всій біді, що відбувається. В тому всьому, що люди роблять у грісі, і одне одному винні не самі люди, але винний сатана. І це не просто зрозуміти. Так, коли ми заглиблюємося в завершену роботу і починаємо її застосовувати до себе, а також до інших, коли ми пересвідчуємо наслідки гріха інших людей по відношенню до себе, але змушені, одночасно застосовуючи завершену роботу, пробачати цих людей, ми тоді змушені шукати вихід, так? Вихід і компенсацію. Ісус Христос заплатив за гріх, який зробила ця людина, але де помста і хто винуватий? Так, нам потрібен об'єкт, на який буде спрямована ворожість, викликана гріхом. Дивіться, мені вчинили кривду. І відчуття помсти вимагає відплати. Так? І ми про це говорили. Помста, вона є добра і вона є необхідна для того, щоб вирівняти, відновити втрачену або вкрадену або відібрану цінність в людині, яка була, наприклад, принижена чи пошкоджена. От. І застосовуючи завершену роботу, ми починаємо думати так. Гаразд, Ісус Христос заплатив за цей гріх, Він взяв на себе оплату цього гріха. От. Але нам важко сприймати це як помста, що на Ісусі Христі помстилися за мою кривду. Це важко сприймати, так? Хоча в значній мірі так є, і він взяв вину тих людей, через яких кривда сталася, взяв на себе, так? Ну, наприклад, мій брат мене скривдив, так? Щоб його пробачити, я мушу усвідомити і прикласти це до нього, що Ісус Христос за це заплатив. І тому брат не має розраховуватись за це, бо за його гріх заплачено. Ісусом Христом. Тобто покарали Ісуса Христа. Хто винний в тому, що сталося? Ісус Христос винний. Чому Він винний? Бо Він взяв вину на себе. Але також Ісус Христос в нашій свідомості дуже позитивний персонаж, так? Він той, кого Він об'єкт нашої любові. І насправді вважати Його винним відверто, щиро, так? Це важко. От, і тут нам приходить в нагоді стає сатана, так? Насправді винний всьому сатана. Він винуватий, з нього спрос за всі ці речі, він є причиною всього того, що сталося зі мною, того, що мій брат грішить проти мене, це причина в сатані, це сатана заразив нас гріхом, і він винуватий, і проти нього має бути спрямована моя ворожість, не проти Ісуса ж, так? Хоч Ісус взяв на себе гріх, я не можу ставитись до нього вороже. А от до сатани, да, і до гріха, да. І для того, щоб я міг розділити гріх і грішника, мені потрібен Ісус Христос, а також сатана. Ісус Христос, застосовуючи викуплення і оплату гріха, розділяє мені, що гріх пішов окремо, а брат пішов окремо. Брат виправданий, бо Ісус Христос взяв на себе вину за нього і оплату. А ненавидіти кого мені тепер? Цей гріх, який стався, так? І дивлячись на гріх, ми починаємо, коли ми під впливом гріха, так? Він нас ранить, ми отримуємо ненависть до нього. Наприклад, подружня зрада, так? Всі до нього ставляться так, кіно дивляться, ну люди зраджують один одного. Але коли вас зрадять, ви отримаєте ненависть до зради. Коли в кіно дивитесь, ви не отримаєте ненависть. Але коли вас зрадять, і ви відчуєте біль від того, ви отримаєте ненависть до самої зради. Так?
А також потрібно пам'ятати, що сатана винуватий в тому, що ми стали зрадниками, і в нас є зрадлива гріховна природа. І він винний в цьому. І використати цю ненависть, щоб спрямувати її на духовну війну проти диявола. Мобілізувати її на фронт, цю ненависть. На фронт воювати. Ага. У мене є об'єкт ненависті, я знаю, проти кого я веду війну. І ту енергію, яка викликає в нас, бо ненависть викликає енергія, бо то емоція, так? А емоція це, як ми казали, вибухові речовини, так? Зарядити духовну зброю, яку Бог мені дає, зарядити тими почуттями і почати стріляти в правильному напрямку, не в брата. Ні, брат прощений, його за спину сховали. Це мій, так? Він мене зрадив, але він мій. Його ми рятуємо, але в сатану ми стріляємо. От, і тому в певному значенні тут це навпаки. Тут це навпаки, ніж написано в книзі. Там, де немає національної ненависті, спочатку не було жодного озлоблення, там ворожі почуття розгораються в процесі самої боротьби. О, оце він говорить про те, про що я вам тільки що розказав. В процесі самої боротьби в нас з'являється ненависть до сатани. Бо люди в світі сатану не ненавидять взагалі. Вони взагалі думають, що його немає. Але коли ми починаємо бути задіяні в процес і заглиблюємося в процес духовної війни, і починаємо розрізняти, що до чого, тоді ми спрямовуємо нашу ненависть, викликану кривдою і гріхом, так, і смертю, з якою ми стикаємося, так, тому що біль, який ми відчуваємо, це через смерть, яка наближається до нас. Наприклад, смерть взаємин, подружня зрада. Наближається смерть взаємин, і це боляче, і ми цього не хочемо. Так, і через це в нас викликає це ненависть, так? Ми не хочемо смерті. І цю ненависть ми заряджаємо в нашу духовну зброю і спрямовуємо її проти сатани, проти диявола, щоб стріляти в нього, так? А не в того, не в партнера по шлюбу, так, чоловіка чи жінку, які піддалися під цю маніпуляцію і попали у зраду. Ось це те, що тут пише. В процесі ворожі почуття розгораються в процесі самої боротьби. Поки ми в неї не попали, ми про це так серйозно не думали. А коли попали, тоді почали думати серйозно. Бо насильство, яке нам хтось заподіює, бачите, це останні три рядочки, за наказом згори. Це дуже гарно тут розвернуто. Буквально те, що я вам кажу. Насильство, яке нам хтось заподіює за наказом згори, розпалює в нас жагу відплатити і помститися йому. Це відбувається навіть перш, ніж у нас з'являться відповідні почуття до вищої влади, що розпорядилися цим насильством проти нас. Це по-людськи, або якщо хочете, по-звірячому, але це так. Ні, це не по-звірячому. Вони тут плутають. Люди часто дуже плутають. Прагнення до помсти люди плутають із гріхом. Це неправильно. Я повторю ще раз, бо то заняття, а то ми мали на богослужінні. Це дуже гарно видно на прикладі дитини. Ось є дитина, яка бавиться на вулиці, і її образили. Вона йде додому і вона плаче. Виходить мама чи тато, бажано мама, так? З мами менше спросу буде. Виходить мама, дика ведмедиця, і починає роздавати підзатильники наліво-направо всім, до кого дістанеться, хто образив мою дитину. Так, налякала всіх діточок, всіх хуліганів позаганяла по домах, пішла до їхніх батьків, їх насварила. Що сталося далі? Що з дитиною? Дитина перестала плакати. Дитина заспокоїлася, з дитиною робиться все гаразд, дитині стало добре. Чому стало добре? Тому що відновлена справедливість, її цінність відомщена, її кривда відомщена і цінність повернута. Тому що коли хтось завдає кривди комусь, він відбирає в нього цінність, яку людина представляє.
Наприклад, це може бути, звісно, якась матеріальна річ, так, але більша кривда завдається самій душі. Душі людини. Людину принижують. Над людиною чинять насильство. Забрали іграшку, вчинили насильство. Людина почувається незахищеною. Вийшла захисниця, захистила, і що? Людина знову почувається захищеною. Повернулося відчуття безпеки. Є мама. І потім дітки кажуть, а я мамі скажу. Так, знаєте цю фразу. От, я тобі зроблю то, а я мамі скажу. От, і це починає зупиняти всякі прояви агресії в діточках. Так? Чому? Тому що є захист. Захист відновлений. А якщо батьки не захищають своїх дітей, то вони почуваються незахищеними, оголеними і нещасними. Так? І це приводить до внутрішніх травм в дітях. Отож, помста необхідна для відновлення цінності всередині особистості, в її світогляді, в її самооцінці. Це важливо, щоб ви розуміли. А також, щоб збалансувати це, Бог нам каже, щоб ми не мстилися самі за себе, але дали місце гніву Божому. Ви знаєте, це в Писанні стоїть. Він не каже, не мстіться самі за себе. Не каже, не мстіться самі за себе, тому що помста це погано і це диявол придумав. Так що це гріх. Ні-ні-ні. Помста це від Бога. Помста це необхідна річ. Але він наказує нам не мститися самим, тому що ми не вміємо грамотно і правильно, адекватно мститися. Дуже часто в помсті люди переходять, заступають дуже далеко за рівновагу, створюючи нову нерівновагу і породжуючи цикл помсти, як на Сицилії було. Так, всі знають цей приклад, всі хрещеного батька читали чи дивилися фільми. Коли люди мстяться одне одному безконечно. Вбивають чоловіка в одній сім'ї, та сім'я вбиває чоловіка в першій сім'ї, вони вбивають ще одного чоловіка в тій сім'ї, а ці вбивають ще одного чоловіка. І так без кінця і краю. На Сицилії вибили все чоловіче населення таким чином. Тому помста мусить бути регульована Богом. І в Новому Заповіті Бог каже, щоб ми взагалі цим не займалися, не тому, що це погано, а тому, що Бог це зробить сам. Але дивіться, Бог це зробить, якщо ми даємо йому на це місце. І звикло це потребує відповідної навички, духовної навички віддавати ситуацію в Божі руки, щоб він помстився. Це робиться по вірі. Це не означає просто забути про цю ситуацію, але її необхідно віддати в Божі руки і дати йому місце на помсту. Далеко не кожен це вміє. Часто люди просто вважають, що їм потрібно проковтнути кривду і лишитися скривдженими, тому що Бог казав не мститися. Бог такого не казав. Бог казав не мститися, а щоб Бог помстився. І приклад цьому ми бачимо багато у Писанні. Один з яскравих, я зараз пригадую, коли Павло каже до первосвященика, так, він вдарив його в обличчя, він йому каже, ти стіна побіла, на тебе буде бити Бог. Про що він говорить? Про те, що Бог обов'язково відомститься за те, що він зараз зробив. От. Ще раз, я хочу це підкреслити. Для того, щоб помста, щоб дати місце Богові, це не означає просто нічого взагалі не робити. Це означає, щоб передати ситуацію в Божі руки. І це робиться по вірі. Це робота, яка має бути вчинена. Дія, яка має бути вчинена. Я не мщуся, я забираю руки, але кажу, Боже, я не мщуся, будь ласка, розберися ти з цією ситуацією. Ось вона. Мені зробили кривду. І я віддаю це в Божі руки. Якщо я цього не роблю, можливо, взагалі нічого не станеться. Якщо я цього не роблю, можливо, в мене в голові щось неправильно. Бо порушена рівновага порушена. І де вирішення ситуації?
мусить бути якесь вирішення. Може, я просто вирішив проковтнути цю образу і лишитися приниженим. А може, тоді в мене бракує почуття власної гідності, або я не розумію, хто я є такий. Може, мене і треба принижувати тоді, так? Бо я більш ні на що не заслуговую, щоб бути приниженим. Гаразд, добре, давайте продовжимо. Отож, те, що він каже по звірячому, це не по звірячому. Помста – це не є звіриний інстинкт, але це є необхідність, яка мусить бути здійснена при кожній кривді. Насильство, яке нам хтось заподіє за наказом згори, розпалює на жагу відплатитися і помститися йому. Це відбувається перше, ніж у нас з'являться відповідні почуття до вищої влади, що розпорядилася цим насильством проти нас. Ось цей нюанс. Сатана зробив так, що брат мене зрадив. Сатана це зробив. Але перша реакція у мене відомститися на братові. Це реакція автоматична майже йде, так? Він на мене гавкнув, і я зараз на тебе вже гавкаю. Вже обернувся і вже заніс кулака. Це треба стримувати. Тут треба застосовувати завершену роботу Ісуса Христа, а також розуміння, що це сатана винуватий, а братові давати милосердя і благодать. Може просто в стриманні, так? Милість забирає те, що ми заслуговуємо. Милість забирає те, що людина заслуговує. Благодать дає те, що людина не заслуговує. Людина на мене визвірюється, ображає мене, так? Підвищує на мене голос. Я можу підвищити автоматично голос у відповідь, так? Я можу стриматися. Не віддати їй тим, що вона заслужила. Подивитися, як будуть розвиватись події далі. Бо людина може отямитись і вибачитись. І тоді я її вибачу. Людина зірвалася, так? Це називається падіння. Вона впала, згрішила. Визнала гріх, встала. Я подав їй руку, ми пішли далі. Нема конфлікту. В цьому нам потрібно тренуватися регулярно, і ми тренуємося регулярно, бо кожного дня трапляються такі ситуації. Хтось проти когось згрішить, і нам треба вправлятися в цьому, доводячи наші реакції до автоматизму. Не відплачувати злом за зло, лайкою за лайкою. Пильнувати, щоб з наших уст виходили тільки збудовуючі слова. Або мовчати, або говорити те, що буде будувати. Ну і там одразу, це не є така дуже проста річ, це ціле мистецтво, це як фехтування. Це таке складне, як фехтування. Там є багато прийомів, нюансів, стійок і поз, так, бойових, всяких різних. Як спілкуватися з іншою людиною, як поводити себе, як виражати себе, як взаємодіяти. Це дуже схоже так до поєдинку на світлових мечах. Чому так схоже? Тому що слова – це енергетична зброя. Вона завдає ударів і захищає також. Ми коли говоримо слова, і навіть ще до того, як говоримо, так наші вирази, емоції, вираз обличчя, постава, наші рухи – все воно виражає нас, так нашого духа виражає по відношенню до іншого. І там є дуже багато комбінацій того всього, правильних і неправильних, так? Як треба поводитись і як не треба поводитись. Ну і з грубшого я тільки що сказав, так? Є регуляторні вірші із Писання, які з грубшого це окреслюють, так? По-простому, Ефесян 4:26. Нехай жодне гниле слово не виходить з ваших уст, крапочка. Жодне гниле слово не виходить з ваших уст. Це раз відрізало половину всього того, що я завжди говорив. А мовчи ліпше, ковтни свої слова.
замість того, щоб відплачувати лайкою за лайку, так ми проковтуємо то. А далі, що сказати збудовуючо, а не руйнуючо у відповідь? Можна чи можна щось? Можна, так, але яке воно має бути збудовуюче оте, у відповідь на прокльон якийсь, на образу? Тут треба ведення Святого Духа. Тут треба правильний світогляд у мене в голові. Оце все, що ми говорили до того, дивитися на брата, крізь завершену роботу, розуміти, що сатана винуватий в тому всьому, що брат поневолений і використаний зараз, щоб вдарити мене, і не вдарити брата, вдарити по проекції, зруйнувати проекцію, яка змусила його зробити те, що він зробив, не зруйнувавши його, а захистивши його, розділити гріх і грішника на ходу, в розмові. І це вимагає навички, і це мистецтво, яке богопізнання. Мистецтво тантричної дії на ходу в дії. Ми зростаємо в тому, щоб Ісус Христос виходив з нас в цей момент. І ми говорили ті слова, які Божі в цей момент. По-божому поставитися до ситуації, яка раптом вивалилась на стіл, на кухні. І це не проста річ. Ми цьому тренуємося день у день, день за днем, проходячи через різні ситуації, застосовуючи Боже Слово, доктрини, які нас навчені, ми потрошки вчимося, як їх тут правильно встроїти в те, що зараз відбувається. І врешті-решт доходимо до того, що ми спеціалісти в фехтуванні Божим Духом проти демонічної атаки, яка постає проти нас. Бо насправді всі ці конфлікти, вони енерговані демонами, гріховною природою або сатаною. Або всіма трьома одразу. І ми вчимося використовувати щит, меч, шолом, всю зброю, яка є, так? І це багато всього. Це багато всього, але врешті-решт, після 10 застосувань одного і того самого в одній тій самій позиції, ми звикаємо до нього. Воно от так от застосовується. І закріплення навички відбувається через повторювання. Як кажуть, що repetitum est mater studiorum, так? Латинська приказка. Повторювання – це мати навчання. Треба повторити ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Тому ми проходимо через ті самі ситуації знову, і знову, і знову, і знову, і знову, і знову. Але ми повинні пильнувати, щоб була прогресія в тому, так? Бо є люди, які знову і знову роблять одне і те саме, одну і ту саму помилку в тому самому місці. Чому? Бо вони тим не займаються, вони про то не думають. Але якщо ви думаєте, стараєтесь, молитесь, балакаєте з Богом, перепитуєтесь, ви обов'язково будете прогресувати. Обов'язково. Не знаєте як? Спитайтесь. Так є у всьому, в кожній речі. Так? Ви виробляєте якусь навичку, будь-яку, так? Хоч граєте, не знаю, гру на телефоні. Якусь складну, так? Хочете просунутись, вам доведеться гуглити, як це зробити. Гуглити, задавати питання. Як зробити то, а як то? Як зробити це, а як це? Якщо ви не будете цікавитись, то прогресу не буде. Треба прикладати зусилля. І ось це ці зусилля, які ми прикладаємо у духовній війні, так? Витреновуючи в собі ці всі здатності до боротьби, так? І мистецтво. Мистецтво ведення боїв, так? Керування судочками. Аж до того, що ми стаємо майстрами. Знаючи, що, де, як, коли сказати, промовчати, звернути увагу або покрити і заховати, щоб ніхто увагу не звернув. Все це навчаємося. Боже, дякуємо тобі за це заняття, що ти нам сьогодні зробив. Просимо, благослови нам, будь ласка, обговорення цих речей в другій частині пари. І навчай нас далі всіх цих важливих речей, які ти нам відкриваєш на цьому курсі «Духовна війна» в ім'я твоєї любові, Боже. Аминь.
бачити відео. Так, ми вирішили, що ми перерви робити не будемо, так, тільки що порадились, поки там йшла фінальна заставка. Ми будемо зразу продовжувати і говорити про ті речі, обговорювати те, що ми сьогодні почули. Ти, Ксенія, почнеш, так? Можна спитатись, трансляція йде? Трансляція йде, Ларис. Йде на Фейсбуці, Ютубі, Перископі, там люди дивляться. Для мене це було дуже цікаво, то, що ти сказав, тому що я це навіть записала. Тому що спокуса вдарити людину, а не її гріх, це дуже велика спокуса завжди, бо люди ототожнюють ці дві речі. Постійно, і я не виняток, мені дуже тяжко відділити, зробити це так, відділити людину від її гріха. Особливо, якщо, скажімо, я в якомусь ослабленому стані, чи не зовсім сконцентрована, чи ще щось, якісь зовнішні фактори впливають. Але мені дуже сподобалось те, що це витреновується звичкою, і це правда. Тому що це будує певний паттерн. Це так само, мені воно дуже схоже над вибором. Це те, що в мене сьогодні з'явилося, так? Подекуди треба просто чекати на Бога. Це мені Святий Дух сьогодні нагадав з буклета пастору Стівенса. Є ситуації, в яких ми не можемо рухатися вперед, назад і мусимо почекати. В такі моменти люди дуже часто починають метушитися і робити всякі злі речі або речі, які не приносять нічого доброго просто, або є марнотними. Так і тут. Якщо... Я не знаю, чи видно паралель, тому що насправді приклади, мабуть, дуже далекі. От. Але тут так само. Ми починаємо, коли нас б'ють, коли нас ображають і ще щось, дуже хочеться почати метушитися і робити якісь дії, направлення або на людину, або виправдатися, або когось побити, або на комусь визвіритися і ще щось. Включаються емоції, які є бомбами, і не завжди уповільненої дії, а дуже часто прямо негайної дії. От. Тут був щойно показаний зовсім інший принцип. Мені це дуже зайшло, дуже сподобалося. Ось таке. І ще мені сподобалося про ворожість. Тому що я сьогодні якраз про це думала. Тому що дуже багато людей вважають, що християни дійсно це така шмата, яку можна просто розірвати на маленькі шматочки, прийти, забрати собі, не знаю, запхнути в кишеню в найкращому випадку. А в найгіршому кудись в дупу чи в ухо, я не знаю, в ноздрю. І не знаю, кудись викинути. І таке. Дуже тяжко їм пояснити цей принцип. Того, що все трошки не так, як воно виглядає. Бо напевно, що ми виглядаємо так для людей, як, я не знаю, волонтери, які собачок рятують. Насправді воно дуже часто так і є, бо ми більшість речей, на які люди реагують, ми реагуємо інакше. От, і це викликає дуже велику спокусу використати надміру.
Прямо не за призначенням нас використати. Для мене ці речі пов'язані. Використати християнина не за призначенням. О, таке. Ну от, я все сказала ніби. Є такий анекдот, так, християнський. Є християнські анекдоти, може ви не знаєте. Віруючі збилися біля дверей храму, а в храмі там якийсь шум, щось там перевертається, бахкає. Діякон зазирає туди через привідчинені двері і дивиться, віруючий до батюшки каже: написано, коли вдарять тебе в ліву щоку, пістав вправу. Бах, батюшку в цей в щоку кулаком. Батюшка встає, заряджує йому знизу і каже: якою мірою міряєш, такою тобі відмірюють. Деякон призакриває двері, повертається до паства і каже: писання тлумачить. Ви є християни, так? Ви є тими, хто має демонструвати людям наново, що таке є християнство. Якщо вони мають свої дивні концепції, люди дивні концепції мають про усе. Дехто вважає, що ви маєте жити так або інакше, робити те чи інше. Кожен має якусь свою думку, так, як сказав хтось. Якось я вже не пам'ятаю автора, так? В кожної людини є в попі дірка і своя власна думка. Тут нічого особливого такого немає. Це для всіх людей спільне. Але які християни насправді, то є ваша роль демонструвати, які є християни насправді. От, і часом треба і в морду дати, щоб не думали неправильно, так? Образно чи навіть буквально, так? От, ну, буквально, може, рідше, але поводитися треба до людей адекватно через це. Одна з причин, чому я ненавиджу сентиментальність. Дико ненавиджу сентиментальність, не просто не люблю, так, а ненавиджу. І там, де з'являється натяк на сентиментальність, я вогнеметом випалюю всі ті місця, так? Коли в когось з'являються якісь думки про зі сторони сентиментальності, не в моїй присутності такого не буде. Вогнеметом просто, щоб там чорне місце лишилось. Нема права. Нема права, тому що інакше люди прийдуть і почнуть на тому місці вас використовувати, гадячи вам просто на голову і в рот, так? І розважаючись, їх треба бити, бити великими дрючками, бити з усіх сил. Щоб, моя бабця каже так, так, стара Бандерівка, бити так, щоб всі інші боялися. Ті, хто бачить, щоб боялися, щоб десятому заказав. Бий, слухай, чи дихає, він каже, вона каже. От, і, ну, я не заохочу вас вживати насильство до людей, так, але більше говорячи це в образному значенні, поводити себе так, щоб у людей навіть не могла виникнути думка, що вами можна скористатися якось, чи ви будете їх терпіти, їхнє лайно. Ні, не будемо терпіти, навіть думок про це не будемо терпіти. Так треба поводити себе з гідністю, бо ви царі і священники. І це неприпустимі речі. Навіть думати неприпустимо багато речей в присутності віруючого. Просто неприпустимо. І це походить, звісно, з Божого страху, так, така поведінка. І з вашого світогляду, так? Бо як ви думаєте в серці, такими ви і є. Коли ви думаєте про себе з гідністю, то ви і поводитеся з гідністю. І коли ви думаєте про себе, як Бог про вас думає, то це змушує інших думати про вас. Вони не розуміють, як це, так? Але вони не будуть собі дозволяти різні заступи робити,
в поведінці, так, переступати якісь, знаєте, як дітки намагаються, діти дуже часто це роблять, намагаються перевірити, наскільки можна переступити заборону. Чи можна зробити, заступити, так, наскільки близько можна підійти до краю. То у вас всі ті лінії мають бути електризовані, так, щоб тільки при наближенні вже тріщало, і їм було страшно. Загалом це відчуття ворожості, так? Ворожості до цього сприяє. Так? Люди відчувають ворожість. І коли вони приходять до вас з пожадливостями, наприклад, з різними такими сентиментальними душевними речами, там, всякими обнімашками, червоними попами, і відчувають від вас ворожість, їх це вихолоджує здорово, так? Просто, бо від інших вони зустрічають інакший зовсім відгук. А коли чують ворожість, їх це вихолоджує. Всю цю їхню супливу лабуду. Давай, Ксенія, бери. Знаєш, ти мені теж ще одну думку нагадав, яка для мене була цінною сьогодні. Це те, що любов покриває, захищає тих, кого вона покриває. Ну, по факту ти сказав, любов захищає тих, кого вона любить, але я б сказала покриває, тому що любов дійсно покриває. Ти зараз говорив, мені згадався випадок, я дівчатам його розказувала. Я сиділа на кухні, перекладала, не пам'ятаю, по-моєму, буклет пастора Стівенса, а малий мій грався на вулиці з другом. Ну, прямо в мене під вікнами. Він зазвичай, коли грається, я сижу і дивлюся, піддивляюся. От. І прямо під час перекладу мені Святий Дух каже: «Встань, подивись». І я вийшла на балкон, і я дивлюся, якісь старші діти схопили їхні рюкзаки і уносять. І я як гаркнула з балкона. Це було як голос Бога з неба. Я коли це робила, я згадувала Олю і її маму з полотенцем. От. То ті хлопці просто покидали і драпака дали. От. Але сам факт, що насправді світ він не є безпечним місцем. І дуже часто любов це означає захист. Любити не просто, як ти кажеш, попу-бабуїна намалювати, там, чи квіточки замовити, чи, я не знаю, ще щось. А дуже часто це означає саме захищати, відновлювати гідність людини, покривати її. І дуже часто в християн цього бракує, тому що вони навіть близьким людям говорять: «Ой, тебе скривдили? Ну, не знаю, ну... Ну, може, в тій людини був поганий настрій, там, чи ще якось. І це дуже стрьомно, тому що дуже часто кривда є кривдою, і за неї, правда, потрібна або помста, або захист. І в цій ситуації треба просто захистити людину, інколи собою закрити, інколи ціною, я не знаю, власних якихось переконань чи ще чогось. І це дуже цінна думка була для мене сьогодні. Та якої мені якраз бракувало, щоб пазлики склалися. Покриття дуже часто, ми сприймаємо покриття тільки як захист, так? Не дати комусь завдати шкоди об'єкту любові, так? Бо об'єкт любові може бути любий, так? Я сам можу бути об'єктом любові, так? Любити самого себе. Моя душа, мої якісь частини, так? Або інші люди. І ми сприймаємо покриття як дах просто, так? Але гармата – це теж покриття. Так, бо коли стріляють з гармати, то закритися важко, так? Нема чим заховатися, хіба в землю закопуватись глибоко. Так, то щоб захиститись від гармати, ставиш свою гармату, так? І лупиш у відповідь. Краще дві,
На одну ставити дві або три. Щоби що? Щоби перестали стріляти. Або щоб знищили те, з чого стріляли. Тому нерідко тільки напад є адекватним захистом. Треба йти в наступ і нападати. Вкрали вас якусь річ, наприклад, так? Злодія впіймали, так? Пробачити, якщо хоче прощення, пробачити, так, але заяву в міліцію подати, в поліцію. Заяву подати обов'язково, мусить бути наслідки. А пробачити, так, ми пробачаємо. Зла не тримаємо на тебе, але заяву написати. Ми люди дорослі, тому ми рідко стикаємося з фізичним насильством, як це в дитинстві дуже часто є. От. І в нас трошки інакші механізми. У нас є правоохоронна система, так? І її треба використовувати по повній програмі і змушувати її працювати. Вона часто лінива, її треба змушувати працювати. Я стикався з тим наживо в своєму житті, так, коли дорослі люди починають чинити кривду, так і атакувати тебе, твою сім'ю, помешкання, так. Я дуже добре знаю механізм. Пишеться три заяви в міліцію і одна в прокуратуру. І бажано такого через день, бо вони можуть чухатися дуже довго. Сьогодні, завтра, післязавтра, і в прокуратуру зразу ж відсилаєш. І після того будуть результати, тому що так працює ця система. Після того їм згори будуть спускати вже вказівки і ставати їм на карок, щоб вони бралися і чухалися в своєму житті. Ну, зараз, може, трошки покращилось, я сподіваюся, так? Хоча я сьогодні йшов по вулиці і дзвонив в поліцію, бо хтось намагався угнати автомобіль. За 15 хвилин так ніхто і не приїхав, так? Там якийсь наркоман намагався свиснути машину. Так що їх треба змушувати працювати. А також треба знати, ну, переважно чоловіки знають, так? І жінки теж можуть знати, які методи застосовуються до захисту дітей, наприклад, так? Є багато способів, щоб навчити дітей до захисту. Найкращий спосіб захисту це дитини, наприклад, це зробити її сильнішою. Дуже добре, коли діти займаються спортом. Це позбавить їх багатьох, багатьох проблем у дитинстві і в підлітковому віці. Коли їх не будуть наважуватися однолітки кривдити. Просто не будуть наважувати. Чого? Ну, тому що воно КМС по боксу. Просто, так? Або плечі такі ширші, як у всіх однокласників, тому що воно плаває. Це дуже, якби в мене були діти, я би обов'язково це зробив. Я би їх захищав, по-перше, таким чином. Так, а по-друге, є багато методів, ну і батьки це вивчають, я сподіваюся, що батьки це вивчають, так? Як захищати дитину від викрадення, як захищати дітей. Хтось із наших, здається, постив якось. Є спеціальна техніка, так? Дитину навчають, що якщо тебе хтось хоче кудись увести, падаєш на підлогу і оплітаєш йому ноги, оплітаєш ногами і руками, і кричиш. З усієї сили кричиш, привертаючи увагу всіх оточуючих. Дуже дієва тактика, є на Ютубі ролики і на Фейсбуці, так, як це робиться. Щоб дитину не викрали. Вона має впасти і ножками і ручками схопитися за ноги того дорослого. А дитина має міцну хватку, її так просто не віддереш. Якщо вона ще репетує, люди зберуться, і це дає дуже багато шансів, що дитину не викрадуть просто. От, і багато інших речей, так? Але дуже часто тільки вживання сили, так? Адекватної протидії. Вживання адекватної протидії є необхідним покриттям. В церкві з тим простіше набагато, в значній мірі, так? Тому що ми є під Божим захистом, Божим покриттям. Ми захищені Богом, так? Як це відбувається?
щоб захистити людей у церкві, треба, щоб вони ходили з Богом і були під доктриною. Бог захищає Словом, яке починає діяти в нашому житті. І от ви провадите церкву, і ви зобов'язані їх захистити від всякого зла, що в світі, від всякого насильства, від всяких крадіжок, від всяких дурниць, так, які відбуваються у світі. І це найкраще їх зробити духовними якомога скорше, щоб вони ходили з Богом. Святий Дух буде їх стримувати від того, щоб ходити в неправильних місцях, в неправильний час, з неправильними людьми, а також давати мудрість, чому цього не треба робити і що треба робити. І це буквально відбувається так, що Бог розводить нас у житті зі всіма дурними ситуаціями в різні сторони. Ми просто не перетинаємося. Злочинці є в цьому світі? Є, так, але ми на різних поверхах завжди. Бог нас розводить у різний бік. От. А також навіть у випадку, коли доводиться стикатись, і це, ну, буває крайньо рідко, так, Бог одразу дає забезпечення на ці речі, як з цим мати справу. Яке зусилля вживати, що зробити, щоб зупинити, запобігти і упередити. Звикло в Бога захист іде завжди на упередження, це як в шахах, на випередження. Всі дії супротивника передбачуються наперед, і їм наперед готується протидія. Звикло це відбувається таким чином. І це дуже безпечно, звичайно. Вживання атакуючих зусиль для того, щоб захистити об'єкт любові, в нашому випадку, в випадку віруючих, переважно полягає в тому, що ми розправляємося із сентиментальністю у своєму житті. І це вимагає зусилля, так? Але це необхідно робити. Люди відвертаються і йдуть геть від Бога, так? І що? Необхідно вжити зусилля їм дозволити це робити. Не йти за ними, так? В певному значенні хоронити людей у своєму серці. Так, спочатку це важко, але потім це стає невід'ємною частиною життя просто. Бо люди приходять і йдуть, приходять і йдуть, приходять і йдуть. І прохожан дуже багато в церкві завжди. Так? У нас, може, зараз не дуже, бо у нас багато фільтрів на вході стоїть, але звикло дуже багато людей. Дуже багато людей підуть до пекла, і з цим треба змиритися, що вони підуть до пекла, рятувати тих, хто не піде. Рятувати тих, хто не піде. Продовжувати, незважаючи на невдачі всіх інших людей. Це вимагає зусилля. Так? І переважно це все спрямовано проти сатани. Так? Бо то він винуватий в всіх тих речах. Які у вас ще думки є, може? Дуже багато нового я дізналася. А ще я хочу сказати, що якщо мене хтось кривдить, то я без захисту це не залишаю. І я весь час їм кажу, що будете відповідати за ці слова і за ці дії перед Богом. На мене часто там зляться, кажуть, що я проклинаю, кажуть, що так віруючі робити не повинні, а я весь час кажу, а моя віра
дозволяє мені захистити себе. Моя віра мені це дозволяє. І все, перестають. І зразу мир, зразу тоді вже миримося, всі конфлікти пропадають, і все, як неначе нічого не було. Бо вони знають, що я відгавкаюся. Так, часом в такій формі, часом треба відгавкатись. Часом треба відгавкатись. Ви праві. Бо дуже часто це є просто в формі ментальній, так, моральній і словесній. І люди намагаються тебе принизити. І треба мати великого дрючка, багато колючок під язиком, так, щоб влучно відповісти. Так, і Святий Дух з тим дуже допомагає. Ви бачите, подивіться на Ісуса Христа, як Він влучно відповідає на всі закиди. Звісно, за то треба молитися. І особливо, якщо ви втрапляєте в таку ситуацію, яка регулярно повторюється, це буває на роботах, так? Хтось починає якийсь булінг, так? Щемити вас починає на роботі чи в школі. Повторювано, так? Воно знову і знову, і ви йдете туди і думаєте, вже не хочу туди йти просто, але йти треба, так? То треба молитися, просити в Бога мудрості, стриманості, а також влучності в словах. Щоб відповідати так, щоб всім було смішно з того, що з того, хто намагається вас кривдити. Ми мусимо бути кращими у всьому, бо в нас є більший ресурс до кожної речі, до всіх речей, до кожної речі. І так само, як Адам, Давид міг вбити Голіата одним камінцем, так само ми можемо словом поцілити просто в око тому, хто нас ображає, і що він заплаче і піде додому лікуватись. І на це розраховувати, і на Боже благословіння в цьому розраховувати, і бути головою, не бути хвостом. Декому, звичайно, так, як Андрію, треба стримуватися з тими речами, бо там інакша історія. От. Але здебільшого ми повинні змушувати людей себе поважати. Не боятися, але поважати. Це як в цьому вірші Гарматкіна було, так? Дядя змусив себе поважати. І це найкраще. Змусити себе поважати. Вести себе так, щоб вас не можна було не поважати. Це має бути норма. І походить із самоповаги, і із страху Божого. Так, в нас є ще час, так що, будь ласка, що ви ще цікавого чули сьогодні, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, що ви розумієте, що не розумієте, або свідчення якісь, не знаю. Давайте. Я буду питатися. Оця річ про помсту, давати Богові місце для помсти. Як взагалі правильно це має відбуватися? І виходить, що Бог дав нам обітницю, і що цього треба так правильно, і ми відповідальні за це, щоб це відбувалося. Але це я почула, і я собі думаю, в основному буває десь там, дуже рідко може таке трапитися, щоб хтось чужий і далекий міг знецінити і зробити зле. Воно не досягає так. А то зазвичай відбувається з людьми, які ближче, і конкретно в ситуації це віддати ситуацію Богові для помсти, треба прямо зразу навчитися, прямо зразу в той же час разом в тій комбінації завершеною роботою з відділенням гріха від людини, чи це треба запам'ятати і потім з Богом поговорити про це все.
такі питання. І ще в мене є питання. І виходить, що Бог буде мститися сатані, а він буде мститися так, що я побачу тут на землі, чи це йому збирається там на гієну огнену, і як взагалі, і чи правильно я зрозуміла, може щось я не зрозуміла з цього. Ну, може бути по-різному. Вірш до того є 1 Петра 2:23. 1 Петра, 2 розділ, 23 вірш. Ісус Христос, коли був лихословлений, не лихословив взаємно, ми це згадували, так? А коли страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Чому я на це звертаю увагу? Тут є слово «передав». Мусить відбутися передача. Не просто проігнорувати і проковтнути образу, але передати її Богові. Добре, що у вас це не трапляється в житті, я дуже тішуся і радий, так? Але коли трапиться, бо рано чи пізно воно трапляється в житті. Ну, якщо ви цього не розумієте, ви лишитесь ображеними. Дивіться, у мене був випадок такий, я вже був тут в Києві, так, і ми працювали на будові. Так, у мене був об'єкт будівельний, і я там сам на ньому працював, на тому об'єкті, в 2010 році чи що. І власник квартири, яку ми ремонтували на Троєщині, не заплатив нам гроші. Суттєво, десь так до половини суми за виконаний об'єм робіт. І це, ну, кілька десятків тисяч гривень просто сказав, я не буду платити і все, воно того не вартує. От я даю це, більш нічого не дам. Можна, звичайно, бити в морду, так? Але в Києві це не вигідно взагалі, бо ти не знаєш, з чим ти можеш далі стикнутися з наслідками, так? Ким би ти не був. І взагалі це, ну, не по-божому і неправильно. Ну і що, довелося передати це Богу, так? І що відбувається? Я віддаю це Богові, так? Йому я сказав, ви будете розбиратись з іншими зовсім особами, не зі мною, так? От. І я це віддав Богові і сказав, Боже, от прошу, така ситуація, розбирайся. Я це віддав, так? І все. Я не знаю, що з ним сталося, чи щось сталося, і як відбулося. Я знаю, що я Богові це віддав, і Бог щось з тим зробив. А також я знаю, що він зробив справедливо. Так? Розсудив справедливо. Що це означає? Ну, мені була завдана фінансова шкода, і Бог мені вернув з іншого місця зовсім. Так? Я, може, і не бачив, так? Я і не рахував того. Але коли я це передаю Богові, я розумію, я роблю Бога відповідальним за ситуацію, коли йому це передаю. І це перестає мене гризти, в мене пропадає образа, бо я по вірі знаю, що те, що я тут втратив, не буде для мене, ну, то не є невідворотна втрата, але Бог мені це верне інакше якось. Знаєте, як це відбувається в суді? Якщо хтось щось вкрав, його ловлять, ведуть в суд, так, суддя присуджує, що він буде виплачувати компенсацію за завдані збитки. Одразу, якщо не може одразу, буде працювати і щомісячна платня буде вираховувати з його заробленого ним і повертатися покривдженому. Так? Я не знаю, як Бог вернув, але я впевнений, що Бог вернув. Розумієте? Але я не мав ніякої гризоти через те і не почувався ображеним через те, що в мене є вища влада, яка за мене вступається. Я знаю, що Бог це вирівнює ситуацію. Так? По великому рахунку, ну, мені і не хотілося, щоб йому якоїсь шкоди завдати. Так?
Хоча ми, будучи там будівельниками, могли нашкодити дуже багато. Так? Будівельники вміють нашкодити так ой-ой-ой, тяжко. От. Але ми то не робили, я то не робив. Віддав то Богові. От. А є інші випадки, де люди чули, так, як комусь верталося, а тим самим по тому самому місці. От. Но річ не в тому. Річ в тому, що коли ви передаєте це Богові, ви маєте мир і спокій з тим. Чому? Тому що по вірі ви знаєте, що Бог це питання врегулює. І ви перестаєте бути ображеним. Ви перестаєте бути ображеним, так? От. І загалом це все. Загалом це все. От. Якщо це хтось з близьких, якщо ваш близька вам людина вас ображає. Ну, щиро кажучи, з близькими, може, не хочеться помсти, так? Але є більше співчуття до тої людини, що вона ось така. Бо, ну, чесно кажучи, я не знаю, бо у мене було багато таких близьких людей, які чинили мені кривду, так? Ображали мене словами, так? Діями своїми. Але в мене не виникало почуття їм помститися. Тому що вони самі є об'єктами твоєї любові. І тому це більше від них близьким треба не давати можливості тебе кривдити. Закриватися від них просто. Наприклад, якщо людина є людина, яка ранить тебе своїми словами. Так, часто таке буває. Чоловік, дружина, мама, тато. Діти, може, діти, так. Може, буває таке, що і діти, ми з таким стикалися. Діти ранять маму словами. Їм треба не давати можливості це робити. Бути мудрішим, продумати все і не давати можливості. В значній мірі це майже завжди в нашій владі. Ну, наприклад, людина дзвонить і намагається вас загнати в депресію. Так? То ваші вуха, ви господар ваших власних вух. Ви не мусите слухати всього, що вони хочуть вам сказати. Моя дружина це дуже гарно вміє, так? В неї це доведено до абсолюту. Вона не приймає вхідні дзвінки по телефону, від кого попало. Пояснюючи це, коли питаєшся, вона каже, це мій телефон, це щоб мені було зручно, а не їм. В неї більшу частину доби, в неї звук на телефоні просто вимкнений. Тобто вона не слухає телефон. Телефон в неї, щоб вона могла з кимось зв'язатись. Так? Але якщо вона від когось очікує дзвінка, вона тоді включить звук. Але здебільшого в неї телефон вимкнений. І є, наприклад, родичі, які намагаються її задовбати по телефону. Ну так, вони просто шансу не мають, бо звук вимкнений. І вона потім дивиться і каже, о, він дзвонив 25 разів. Печалька, не повезло йому, так? Не давати можливості людям, які вас пошкоджують, так, вас пошкоджувати. А коли ви знаєте, що людина токсична стає через 15 хвилин розмови з нею, так, то коли йдете на зустріч, ви собі ставите таймер на 12 хвилин, так, на 10 краще. 10 хвилин балакаєте, потім у вас зумер дзвонить в кишені, ви робите вигляд, що балакаєте по телефону і кажете, знаєш що, я мушу бігти до побачення, я перезвоню тобі потім. І пішли. Без сентиментальності, не дозволяючи розмові перейти за 15 хвилин, бо в неї, як по розкладу, включається плоть. Я не знаю, чи у вас таке є, в мене таких людей було багато.
багато. З ними можна нормально спілкуватися 10 хвилин. Далі вони включають режим токсичності. Вони розслабляються, з них вилазить з такою змією плоть, вилазить і починає кусати вас в різних місцях. І хочеться з ними поговорити, але не можеш. Не можна просто, так? По розкладу, по годиночку, так? Хронометр 10 хвилин, все. Був радий побачитись, до побачення. Так, я позвоню, мушу, вибач, мушу бігти. Або коли є люди, яких ви мусите слухати по телефону. Так? На жаль, таке буває з батьками. Особливо в перші роки християнства таке буває в віруючих. Батьки дзвонять і починають виносити мозок по телефону. І не кинеш трубку, так? Бо батьки. От. Але ви не мусите того слухати. Трубочку можна відложити в сторону просто, від вуха забрати. Особливо, коли ви точно знаєте, що це вас ранить. Взяв телефон, так. О, почалось, так? Раз, відложив в сторону. І так ось здалека слухаєш, балакає чи не балакає? Балакає, щось, може, питання задає, щоб ну, людина знала, що ти на зв'язку, так? Так, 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 так. Але не слухайте, не впускайте того всього лайна в свою душу, бо воно вас отруїть. От. І то, може, рідко буває, я не знаю, чи у вас таке було чи ні, бо в мене в житті такого було дуже багато. Так? Є люди, з якими взагалі не варто спілкуватися. Я вам розказував, так? У мене на телефоні є номери з позначками, так? Не брати трубку. Він дзвонить, трубку не береш. Або заноситься в чорний список, щоб ніколи не міг додзвонитися. Він дзвонить, а нема нікого. І так далі, подібні речі. Я не знаю, чи то відповідає на те, що ти питалася. Ану, скажи їй на щось. Так, про помсту я так зрозуміла, що все-таки це помста не до сатани, а до людей застосовується. Що я неправильно щось собі почула, зрозуміла. В мене з людьми трошки інша ситуація. Бачиш, як, чому до людей? Людина в тебе щось забрала, так? То вона має щось вернути, так? Дивіться, як це відбувається, як в писанні написано. Якщо брат твій згрішить проти тебе, де там Марка це пише чи де, іди до нього і викажи йому. Пам'ятаєте? Якщо він покається, ти придбав свого брата. Матвія 18 розділ. Так? І ще в іншому місці. Якщо він давайте я відкрию, прочитаю. Щоб не цей. У мене тут пропущений дзвінок. Вибач йому. Луки, 17 розділ, 3 вірш. Вважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому. Навіщо? Щоб реабілітувати стосунки, так, але також і помста тут спрацьовує. Коли він покається, то вибач йому. Звикло на цей вірш так не дивляться, але тут воно заховано також. Дивіться, коли твій брат провиниться, що це відбувається? Мій брат чинить щось неправильно в стосунку до мене. І він винний в тому, що він вчинив. Але кривда була завдана мені. Він мені винний. І що? Ну є від'ємний баланс якоїсь цінності в мені. Будь-якої, так? Обманув, так? Сказав неправду. Чи був зверхнім. Чи нагрубив. Нахамив. Чи що завгодно може бути, так? Але в результаті від мене щось забрано йому, і він мені винний. Ви розумієте, що відбувається? Тобто цінність з мене виходить до нього, і я покривджений. Мене забрали, він в мене щось забрав.
неправомірно, так? Є дисбаланс. В мені менше, в ньому більше. І що треба зробити? Піти до нього і докорити йому. І сказати, що ти робиш? Нащо ти тут зробив? Верни назад. Ти хотів мене образити, принизити. Нащо ти такі слова використовуєш у розмові? Це мене ранить. Мені образливо, що ти до мене отак говориш. Так? Можна навіть плакати, так? Залежно від ситуації. Прийти і докорити, і щоб він побачив. Бо він міг тут зробити несвідомо, випадково, а через слабкість, через дурну звичку, через неконтрольованість власного язика і так далі. Багато всяких причин. Коли він покається, тобто змінить свою думку і визнає, що він згрішив, то йому треба вибачити, вибачимо. Що відбувається, коли він кається? Він каже, о, вибач, я не хотів тебе образити. Так, та я не тому на увазі, я не хотів такого. Ти не так сприйняла, але ж, бо дехто каже так, та я не то сказав, ти просто неправильно сприйняв то, що я сказав. За перепрошенням, мені болить, так? В мені виделка. Я, може, її неправильно сприйняв, може, ти не будеш мене в виделки встромляти. Як би я її не сприйняв, просто не роби того, будь ласка. І таких треба змушувати просто, визнавати, що це неприпустимо, це не може бути в наших стосунках. І коли він міняє свою думку і каже, а, окей, я не хотів того, я думав, що то... Я не думав, що то я в тебе встромляю, так? Але встромив. Так? Я більш не буду. Це те саме, що він забрав це. І баланс вирівнявся. Тобто, що помста відбулася, але не через негативний вплив на людину. Я в нього нічого не віддирав, так? Я змусив його самому віддати мені цінність. Я йому вибачаю, тому що він це зробив, він не хотів цього зробити, так? Бо помста фактично це піти і вжити насильство на тою людиною, щоб в нього відібрати те, що він відібрав у мене. Це помста, так? Але може бути покаяння і пробачення, там не треба помсти. Той самий процес повернення цінності відбувається без вживання сили, без насильства, але через слово, через розмову. Те саме, що помста. Тільки добровільно. Бо помста – це не добровільно, це догнали і відібрали. А примирення – це добровільно. Тобто замість помсти може бути примирення. Ось яка штука, розумієш? Дуже схоже виходить на те, що якщо в людини така велика проблема, що вона не хоче миритися і визнавати, то, мабуть, вжити помсту правильно в цьому випадку, щоб, може, їй дійшло. Можливо, це можливо. Це так, може і треба, якщо, бо то є так, там далі написано, як. Хоча б сім раз денно він провинився, сім раз звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибачимо, так? Але Матвія 18 розділ продовжує цю історію. Так, де в нас та? Матвія 18, ось воно. Коли прогрішиться, 15 вірш, Матвія 18, 15. Така сама історія, тільки він не кається, так? Коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди йому викажи між тобою і ним самим. Якщо він тебе послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає, так, оце той випадок, що ти кажеш, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків, так, як з закону, і зроби те саме. А коли не послухає і їх, то скажи церкві. А коли не послухає і церкви, хай буде тобі як поганий митник. Як, що це таке? Чужа людина.
невіруючий. Він зовнішній, невіруючий. Від нього нічого не можна очікувати іншого. Мова йде про брата, який перестає бути братом. Це дуже важливо, так? Спочатку, коли твій брат прогрішиться проти тебе, мова про що йде? Про двох спасених людей, дві спасені людини. Якщо віруючий спасенний не визнає свого гріха, то до нього врешті-решт, після цього трьохступеневого процесу, ми ставимося до нього як до невіруючого. Він вже не брат. Так? Він може позиційно і брат, на практиці не брат. Ні. Людина пересічна з вулиці, пересічний українець. А і що? І все, так, нема тих взаємин, які між братами і сестрами в церкві, з ним таких взаємин нема, так? На богослужіння не запрошений, ні. Бачити його не хочу. Втрачає всі права доступу. А якщо живуть в одній хаті, то робляться як чужі. Ну, як, співіснують в одній хаті, як спасений і не спасений. Там теж є нюанси, так? Бувають не спасені в переспасеному стані, і до них можна ставитися по-доброму, так? От. А бувають спасені, які не спасені, які ворожі до віруючих, до спасених. І з ними треба на відстані дуже холодно, так? Дуже все врегульовані взаємини, як в гуртожитку з сусідами, так? Ми живемо разом в одній хаті просто. Чого? Бо вони чужі. Вони чужі, є правила, так? Чергування і так далі. Все. Інакше зовсім взаємини, не близькі. Хоч і живемо в одній кімнаті. Знаєте, як в гуртожитку дівчата живуть в одній кімнаті, але вони не родичі. Ні. Оля вас навчить, так? Завтра. Вона через це пройшла. Ще які думки у вас є? У нас є ще 20 хвилин, так що будь ласка. І на нове питання. Ну, я розумію, якщо людина відверто щось зовсім лихе робить, ти можеш піти до неї. Вона не визнає, то йдеш з братом чи сестрою. Але якщо ця людина просто словами тебе ранить і не визнає цього, вважає, що вона нічого такого не сказала і не вибачається, як ти можеш піти до неї з братом чи сестрою? Це буде якось доктриною викриття. Ні-ні, так, через то так і написано, так? Там же ж написано, якщо твій брат грішить проти тебе, так, може бути словами. Ну, дуже здебільшого люди грішать словами. Так, ставиться без поваги. Говорить такі речі, які, ну, неприпустимі, які не можна говорити. Так, грубо говорить, або, ну, вживає ненормативну лексику вдома, наприклад. Так, таке часто буває. Наше суспільство настільки заражено тими москальськими матюками, що вони вискакують через раз. Хочеш чи не хочеш. От. А ти не можеш того терпіти. Так, зі мною так не балакає, то мене ранить. Або, ну, словами це дуже, навпаки, частіше буває, ніж діями. Говорять просто грубо, так, або говорять образливі слова. То якщо це віруючий брат чи сестра, ну, давай такого, невіруючий. Взагалом, як та доктрина працює? Спочатку ти йдеш до нього на самоті через доктрину покриття, бо то справа між тобою і ним самим. І нею, скажімо, так? Балакаєте. І ти кажеш, прикладаєш всі зусилля, треба обдумати цю розмову.
обміркувати, як донести до людини так, щоб до неї дійшло, що це не має права продовжуватись. Що ти не погоджуєшся на те, щоб така річ ставалася ще раз і ще раз і ще раз. І здебільшого, особливо в сім'ях, так, з людьми, з якими ми довго живемо, там, такі речі стають твердинями. А певний стиль, тип поведінки, який ми собі дозволили вже багато років тому. Його викорінити нелегко, от, але необхідно. Тому необхідно все довбати. Так, регулярно. Не пропускати, не ігнорувати і робити це великим. Я знаю, ну, так, щоб воно було зробити трошки комічним, так, і не було дуже страшним. На деяких підприємствах люди домовляються, так, ставлять баночку, і за кожне нецензурне слово кидаєш 5 гривень туди. Так? В людей проскакують всякі різні матюки і нехороші слова. Так? І хтось прибігає одразу, о, так, все, 5 гривень. Положи. І мусиш, домовилися, ми всі домовилися, все, значить мусиш кидати. І це допомагає. От, це якщо по-доброму. Якщо не по-доброму, по-злому, так, хтось ранить когось словами, треба розбиратися з тим, сідати, робити розмову, так, я хочу з тобою поговорити. Ти коли оце говориш, мені дуже неприємно, так? Крайньо, так, мені боляче від того. Я хочу, щоб ти це зрозумів, так? Чи зрозуміла, що коли таке кажеш, це капець. І це вже було 1000 разів, так? І я вже навіть про це говорила. 3 рази чи 2. Може, не говорила, так? Може, ми, я не знаю, я би так сказав. Може, ми про це ще не говорили, якщо вже 1000 разів говорили. Може, ми ще не говорили, так? Але я хочу, щоб ти знав, так? Чи знала, що коли ти отаке кажеш, це... я почуваюся останнім лайном, так? І відкрити це так, як воно є, так, як ти почуваєшся. Описати всіма можливими епітетами. Або я почуваюся, що ти мене взагалі не цінуєш, або зневажаєш. От. І виложити це так, щоб людина відчула. Так? Тому це треба продумати. Здебільшого, якщо людина більш-менш близька, так? Людина, з якою ви живете разом, і вона робиться несвідомо через твердиню, яка сформувалася, вони формуються, так? Люди ранять один одного словами, Боже, не спасені, так ранять один одного словами щодня. Але вони ходять в крокодиловій шкірі, тому їх не дуже ранить. Коли ми стаємо духовними, ми то все відчуваємо. І змусити людину це відчути і зробити це так, щоб вона не могла нікуди дітись. Тобто це зробити окрему розмову. Так? Мені треба з тобою поговорити дуже серйозно про одну річ. Так? І сісти, налити чайку, так, виділити під це час, щоб це не було так, між іншим, злегковажно, щоб людина не могла втекти просто. Бо людина, коли відчує таку річ, почне тікати. І якщо це говорити так, проходячи повз, то розмова не вийде, і людина втече, і питання лишиться невирішеним. Треба її посадити, загнати в кут, сісти, поставити чайок, загородити вихід і розібратися. Щоб вона нікуди не могла дітись. Щоб вона це зрозуміла, так? А потім вирішила. Потім вона має прийняти рішення. Чи вона хоче це продовжувати з тобою робити, чи не хоче. Я б задав відверто питання. Ти дійсно так про мене думаєш? Так? Коли ти це говориш, ти хочеш, щоб я так почувалася? Ти це робиш цілонаправно, чи ти просто не розумієш, що ти робиш? Я не хочу більше цього відчувати. Є два варіанти. Або ти зрозумієш, що
це мені завдає такої шкоди, і перестанеш? Або ми змінимо наші стосунки, і я не дам тобі можливості до мене такого говорити. Аж до того, що ми взагалі балакати просто не будемо, і все. Ти собі живеш своє життя, я живу своє життя, так? Але інформаційно не перетинаємося. Ти до мене нічого не балакаєш, я тебе не слухаю. Ну, можна аж до такого краю, так? Бо то є край, то є межа. Як там написано, чужа людина. Я з чужими людьми не балакаю, вони за вікном там ходять. І до хати їх не пускаю, і в своє життя їх не пускаю. Вони не можуть зайти. От, і можливо, це треба буде зробити 2-3 рази. Якщо в людини твердиня і звичка, і ще щось таке, то може це треба буде повторити через після наступного випадку, але то не можна запускати. Так? Якщо стався ще раз, прецедент стався, так все зупиняємо, всі взаємини, все, що ми робимо, зупиняємо. Так, а треба побалакати. І побалакати, і змусити знову побалакати. Ще варіант. А може таке бути, що людина насправді не хоче тебе зранити, говорить побожні слова, а ти занадто близько це сприймаєш? Тобто, наприклад, сидить дві людини, одна – це нормальні слова, для іншої – це ранять. Самооцінки, чи якихось там в тебе були такі історії схожі, ну, свій багаж. Звичайно, так є. Звичайно, так є, тому що для одної людини, знаєте, є люди, крокоділи, я вам кажу, для них нормально, так, як там на півночі. Ксюха, Танюха, Андрюха, отак звертатися один до одного, так, ніби вони чобут з лайном. І вони нормально то сприймають, їх не ранить. Але ніхто до мене Андрюха казати не буде. То буде так раз, і більше ми з ним ніколи балакати не будемо. Я не дам йому можливості до мене звертатися цим словом. Чого? Бо я, вибачте, гіперчутливий на таке хамство. Для мене в моєму лексиконі це хамство. Це зневага. Так? Але для москалів це нормально. Чого? Ну, для них в лайні жити це, в принципі, нормальний стиль життя. В них матюки переміжаються нормальними словами. Переважно це все мат, так? А між ними вони для зв'язки, для донесення якоїсь змісту вставляють іменники і дієслова, щоб зрозуміло, про що саме вони матюкаються. От. Але я ж з ними не спілкуюся. Для мене, в принципі, взагалі все, що далі Чернігова там на північ просто не існує. В мене там північний полюс починається. Включає разом з родичами, так, які там живуть. Нема замерзли вічній мерзлоті з 14-го року. Їх просто не існує. І так, да, я вразливий, ранимий. Можуть думати, що хочете. Так? Що я принцеса на горошині. Ну, вони зі мною так балакати не будуть. Або не будуть так, або взагалі ніяк. Так? Ну, і в їхньому випадку то взагалі ніяк. Вони просто шансу не мають. Я навіть мову їхню забув. От, звичайно, в кожного є свої речі, які його ранять в контексті свого власного життя. Так? В когось помер чоловік, і про нього згадувати це ранить, так? Бо в неї помер чоловік. І це, на це треба вважати, треба бути чутливим з тою людиною, що її це може зранити. А не казати так, ха, то нікого не ранить, тільки тебе, бо в тебе помер чоловік, потерпиш. Це ж бред, так? Навпаки. Тобто, дивіться, ваші взаємини з іншими людьми ви будуєте, і будуйте їх так, як ви хочете. Ви господарі цих взаємин. І не дозволяйте нікому нав'язувати собі взаємини поза Христом, поза Божою любов'ю, поза безпекою, і особливо з неспасенним хамством і різними такими, з лайном таким. Цього не має бути взагалі в вашому оточенні.
освітіться від того. Вийдіть спосеред них і відділіться, Бог каже, я вас прийму. Серед них взагалі не треба перебувати, а якщо ви мусите з неспасенними жити в одній хаті, то освітіться в одній хаті. Відділіться від них просто. Вони там живуть, а я тут живу. Вплоть до того, що в різний час, ну, в різний час доби. Може бути багато всяких нюансів. Ну, але здебільшого люди не хочуть ранити, так як ти кажеш. Вони не хочуть ранити, але ранять. Так? І це треба припиняти. Їм треба це донести, щоб вони зрозуміли, що ранять. І для того треба розмову підготувати. І треба виложити це все. Так? І щоб до них дійшло, що це, блін, боляче. Навіть якщо їм так не здається, бо їм ніколи так не здається, але вони ранять один одного, так? Їм треба це донести і поставити питання ребром. Тако, варіанта два. Ти або це хочеш робити, або не хочеш. Якщо ти хочеш це робити, то я тоді зі своєї сторони стінку вибудовую таку, і ти за стінкою в мене. Якщо ти не хочеш то робити, то давай припиняй то робити, тому що скільки можна. І зразу не вийде, я кажу, але треба довбати в це питання. Як тільки стався прецедент ще раз, все зупиняється, і ми вертаємося до розмови і розбираємося знову. І не дозволяти людям себе ранити просто. Просто не дозволяти себе ранити. Просто не дозволяти. А також, коли люди часом вони буває, включають дурака, так і типу, ти потерпиш, так, тобі нема куди діватися. Якщо вони включають таку штуку, я би йшов до Бога і казав, Боже, захищай, я тут не можу нічого зробити. Якщо ви не можете нічого вдіяти, йдете до Бога. Якщо люди не каються, так, бо то друга річ. Вони не каються, вони не збираються нічого робити, вони не змінюють свою думку. Вони хочуть вас змусити, то ви ховаєте за Бога, кажете, Боже, я не можу заставити його так, але ти можеш заставити, захисти мене від цього. Хоч висели його геть, або переселяй мене, або переселяй його. У мене таке було в житті, ну, є людина, і вона живе в мене в хаті, і пересирає, перепрошую, мені все життя. Я вже не можу жити в цій хаті. На кухню, розмову, так? Тако, або ти з'їжджаєш, або я з'їжджаю. Дуже просто. Бо буває, ну, не завжди так до такого доходить, так? Але часто доходить до такого. І то був родич, так? Або ти з'їжджаєш, або я з'їжджаю. Бо я не можу в такому жити. Я не буду в такому жити. Цього в мене хватить. Ну, я в такому не живу просто. Це... не моя сфера існування, так? Тут може якісь крокодили можуть жити, але не я. Або ти, або я. Вибирай. І насправді я готовий, так? Я готовий, я знаю зараз газетку, квартирки, де я переїду. Лишайся ти. От. А також я вийшов і сказав, Боже, я не хочу з'їжджати, забери його кудись. І аж здуло, тільки так, 3 дні пройшло і здуло, нема, все, чисто. Бо в мене є Бог, який може дуже швидко, ну він сатану, я казав, шпіц зразу, так, і з неба на землю. В мене стосовно цього всього, що ми балакаємо, в мене почали з'являтися в житті ситуації деякі. Є людина, яка мені починає, ну, раніше такого не було майже, починає брехати на Бога, оскаржувати Бога в моїх очах, і вона, для неї це нормально, ну, вона так думає про Бога. А мені це неприємно, мене це дратує, я би не хотіла б це чути, бо нащо мені це чути, цю гидоту, воно мені марний день. І як з цим поводитися, того, що, ну, може, я помиляюся? Та ні, не помиляюся, бо я цей. Але вона не усвідомлює, що вона робить взагалі. І
Ну, і цього треба якось уникати. Що з цим робити? Ти мусиш такими дурнями балакати? Мусиш? А. Не мусиш. Не мусиш, не балакай просто. Якщо розмова робиться дурна, просто, ну, припиняй її. Загалом. Ну, це загалом правило в житті, так? Якщо розмова робиться дурна, я з неї виходжу з тої розмови. В мене є багато чим займатися цікавим, потрібним, необхідним, важливим і гіперважливим. В мене 300 тестів не написаних. Я не маю часу на дурні розмови. Якщо хтось хоче вести дурну балачку, то в чергу хай стає. Просто виходиш з тої розмови, так? Давай я змоделюю пару ситуацій, нам пора завершувати. Часом важко вийти з розмови. Чого? Ну, бо ви їдете в електричці, він твій сусід, і він тобі, і він балакає. Можна втикнути навушники тоді, так? Треба мати навушники на такий випадок обов'язково, так? І нічого не пояснюючи нікому, затикаєш навушники, от, і слухаєш там, що хочеш, так? Музику, наприклад, і бавишся в гру, поки їдеш в електричці. Або читаєш буклет. Заглушити шум. Ну, наприклад, таке є, коли я їздив на Західну Україну, а я не їздив вже дуже давно, в принципі, через певні обставини, в них там є в багатьох, так, місцях маршрутчики. Є така категорія народу в Україні, маршрутчики, які крутять огидну, демонічну, злочинну музику, яка називається шансон. Так? В них так називається. Бо шансон, направді, то французькі пісні під гітару, так? Але в Україні шансоном називають музику, яка розказує про життя злочинців і оспівує життя злочинців на різний спосіб. Так огидно, що якби можна було, так? Але ж не можна, так? Я би бив дрином просто по спині металевим, просто вибивав би це якимись, не знаю, шомполами. Просто позбавляв би прав назавжди, так, без права поновлення. Але ж не можна, диктатури в Україні немає, тому що, доводиться інакший спосіб. Їдеш в маршрутці, так? І, звичайно, якщо можна, я наїду і зроблю зауваження і заставлю, так? Але якщо бичара таке здорове, як я, йому все равно, і воно буде бикувати, так? То мені простіше взяти навушники, запхати в вуха. І мені все рівно, що вони там слухають в тій маршрутці назовні. Я в маршрутці слухаю те, що я хочу. Все, нема його. Я вийшов з їхнього інформаційного простору. Забанив їх просто. І в мене чистий спокій, я не страждаю. То я не мушу того слухати, бо в мене є чим вуха заткнути, щоб не слухати. На тому крапка. От. Як мене ще можна заставити щось таке слухати? Я не знаю. Як можна заставити? Не можна заставити. Ну, не можна заставити. Мусиш дозволяти. Не дозволяє їм говорити такого, особливо, коли хтось Бога зневажає. Ну, в Ізраїлі зато камінням побували, а слухати таке нема здоров'я, звичайно. Людину за богозневаги ще в часи Ісуса Христа побували камінням. Ну, звичайно, ти не хочеш того слухати, і це... І не треба, і не слухай такого. Коли хтось тобі про Бога розказує дурниці, постав галочку, що воно дурне, так? І з ним не балакай, з ним чи з нею, просто не балакай. Про що хоче, але не про Бога, тому що ми не будемо балакати. Підійде така відповідь тобі? Так, добре, Боже, дякую тобі за це заняття, благослови далі нас, богослужіння, за
58 хвилин. Дякуємо тобі за те, що ти сьогодні нам показав, навчав, і за всі ці речі в ім'я твоєї любові, Боже, амінь.